колона автомобілів воїнів-добровольців. Я опоздав туди. Я бігав. Пасан за нашою машиною. Формується колона добровольців. Як дурень тепер крутиться? Крутись як розумний. Блін, ну куди оце вони поїдуть? 14 березня. Добровольці збираються в День добровольця на покладання квітів на могили героїв російсько-української війни. Росошинський цвинтар. Он виходив з-під Іловайська, йому чуть більше 20, в руках зажатая граната і палець у кольця чеки. Он третій сутки в окруженье, из роты больше никого. И вспоминая то сражение, что не похоже на кино. Комбат кричал: держите фланги, а фланги сутки уж молчат. Их 5 часов бомбили грады российской армии и набат. Взвода на небо уходили, ведь после градов минпоток из минометов 2Б9 с названием нежным «Василек». И как стояли спина в спину, уже не 40, впятером, как из зеленки выходили под старопешевым потом. Как среди трупов, затерявшись, где Псковский проходил спецназ, в тела стреляя бездыханных, не отводя постыдных глаз. Как Димка с криками: ведь хоть-то я их щетришки придержу, лёг с пулемётом, вынув сошки, и залп нарушил тишину. Он ранен был с пробитым лёгким, ведь до своих не доползти. Их прикрывал, осознавая, что здесь конец его пути. Десант российский, окружая, все замыкал свое кольцо. Ребята с боем прорывались из зоны действия АТО. Команда штаба: выходите, для вас создали коридор, в котором их как будто в тире лупили снайперы в упор. И вы поверьте, очень страшно оставить и не хоронить друзей, с которыми не раз ты старался пайку разделить. Он выходил с-под Иловайска, ему чуть больше 20, в руках зажатая граната и палец у кольца чеки. Так Полтава відзначає День добровольця.
хочу усіх привітати з нашим Днем Добровольця. Ще пам'ятаю, коли на початках 14-му, 15-му, 16-му роках ми з вами його неофіційно святкували в дружніх колах, згадували про історії бойові разом з побратимами в теплому товаристві. Вже згодом це свято відзначається на державному рівні. Тому я зараз хочу, щоб вся Полтава побачила, що у нас є безліч захисників, які готові стати на захист своєї сім'ї, свого міста та своєї держави в будь-який момент. Завжди Полтава давала безліч патріотів та військових, які в усі часи захищали нашу незалежність. Юрій Прийма, спеціально з місця подій для каналу «Баба Яга проти».